Значно позитивніші новини надходять із турецького напрямку. От ви бачите цю зміну синьої території на мапі Діп яка відбувається ще минулого, фактично щотижня, так от що ми спостерігаємо зараз тут на мапі Діп Стейт, це спільна робота і 53-ї бригади, і бригада Азов, яка тут деокуповувала підро під території. Вивільняли наші війська з оточення в нью Ну, Давайте подивимося ширше на всьому такі турецькому напрямку. Е, працюють у нас і ще 28 двадцять бригада е, з Одещини. Так вони на північному секторі і вони показують, як відбуваються удари в тил противника е, по їхніх артилерійських засобах. Коригування 28 ї бригади, ударів від Хаймарса, 2S4 тюльпан е, знищуються. Ворожа, це все це все артилерійські засоби, які тут уражаються на турецькому напрямку. Це скажімо так на перетині турецького та покровського ой, на Наперетині турецького та часовоярського або Бахмутського можна сказати, напрямку чи Краматорською зараз називають ще одну савушку. Вразили БМ 21 град. Це вже реактивна система залпового вогню. Так само Хаймарсом накривається два с 5 гіацинт С е, ще раз наголошую, що це все удари по ворожій артилерії. Це все е, САУшки, Гецинтест, само 2С5. Це Самохідна артилерійська установка така робота по тилах відбувається і це дуже добре. А однак, до речі, останнім часом суттєво зменшилася цифра знищеної знищених одиниць артилерійських засобів. Я не знаю, з чим це пов'язано. Поки що, відповіді на це питання я відверто скажу не знайшов. Але це відео яскраве, 28 восьми бригади. Воно є. Крім цього, на вихідних з'явилося відео від 53-ї, яка показує. Встановлення прапора, фактично, що у центрі Нью-Йорка, от дивимося цю візуалізацію від Deep State, де вони показують, де саме встановлюється прапор навіть на нещодавньо окупованих зонах Нью-Йорка. Отже, 53 встановлює прапор на елеваторі. Це самісінький центр селища Нью-Йорк. Тож, відповідно, що можна говорити? Що ворога і контролю ворога над центром Нью-Йорка, як і загалом над всім населеним пунктом, ну Навряд чи є цей контроль, так як ви розумієте, із деокупаційних дій від азову та 53-ї, від роботи і навіть банального символічного, хоча це ні чорта не банально, і але символічно, але не дуже банально. Але навпаки, дуже важливо встановлення прапора. На елеваторі Нью-Йорка демонструється те, що противнику тут дуже складна ситуація зараз створюється, і всі їхні заяви попередні про захоплення Нью-Йорка повністю цього селища не відповідають. Як ви розумієте, дійсності? І це насправді дуже і дуже хороші новини, які на з турецького напрямку, тому що всі прекрасно розуміють, що таке Нью-Йорк. Це одна із тих загроз флангових. Для цілого турецька, а турецьк це вже фактично далі. Удар по Часовому яру і подальший каскад, скажімо так, проблем схожих на ті, які виникли у нас. Ну, от ще раз покажу. Втрата Ню Турецька, Нью йорку відтак флангова загроза для Турецька, Турецьк, це відтак, рух до Костянтинівки. Костянтинівка, це вже тил часового яру, і тут цілий каскад проблем виникає. Приблизно щось симетричне, як у нас виникло із втратою очеретаного великої висоти на покровському напрямку. Після очеретиного сталося рух бік Новогродівки, втрата Новогродівки. Далі рух на південь. Е, відповідно, це вже своїми проблемами солить для Корахового. А Корахова це вже далі на вугледар. Ось такий каскад проблем у нас розгортається на південному секторі. На північному секторі значно краще вдається їх вирішувати, тому що немає ось цього ось цього виступу цього значного плацдарму окупантів, який утворився на покровському напрямку. Він дуже і дуже складний, складно існує, скажімо так. Це впинання, ця пухлина в нашій. Обороні для окупантів в цей же час, між іншим, геть неприємною з їхнього боку похлиною. Скажімо так, є ось це наше вклинювання в районі Сіверська Лиману. Відповідно, зараз за одними даними. Я читав вчора в інтернеті, такі були від наших військових пости, що мовляв, в Креміні окупанти зараз накопичили свої підрозділи. Тобто можуть бути якісь нові хвилі атак в Серебрянському лісництві, де нагадаю, так само були успішні контрнаступальні дії свого часу за участю Азова, цілої тактичної бригадної тактичної групи національної гвардії Азов Боріві, там брали участь в цих діях. Не знаю наскільки це відповідає дійсності щодо Креміної, але з хлопцями із Білогорівки, ну скажімо так, з хлопцями спілкував. Вони трішечки ображаються, що їх, мовляв, не згадують про активні бойові дії. Тут згадуємо: 81-ша аеромобільна, дуже стійко тримає Білогорівку. На неї невпинні атаки тривають. І, до речі, що повідомляє так само бійці з цього напрямку, що оптоволоконні дрони, тобто дрони на оптоволоконному волокні з цим дротом почали активніше застосовувати на Цих рубежах росіяни на жаль, не знаю наскільки це буде масова до застосування та ефективна перспективі історія. Але сам факт того, що вони тут застосовуються, ну на жаль, мусить повідомити, і така історія є на Білогорівку, яка стоїть нестримно, точніше стоїть непорушно і продовжує бути ось цим впинанням, найбільш східним впинанням в російську оборону. Це аналогічна ситуація, як у нас під Покровськом, так і е, в них тут. Щоправда, без наших рухів немає просування. Ми тут навпаки перебуваємо виключно в е, обороні. Ну і по Курщині ще е, варто дещо сказати, що маємо. по Курщині. Е, По Курщині, пригадуєте, я в п'ятницю, чи то в суботу говорив про те, що варто визнавати м, деякі речі, які навіть можуть нам неприємно звучати Цією річчю. Було те, що все ж таки один із мостів е, трьох статичних мостів. Що тут через річку Сейм, ось тут річка Сейм е, пролягає. Так, от е, через неї було три статичні мости, окрім як понтонні переправ, понтонних переправ. Так, от е, ці три статичні мости були в Глушковому, в званому і в Карижі. І один із них в Карижі був проїзний для автомобілів. Я навіть показував відео, що він мовляв, проїзним є так, от вже цю неприємність. Для нас, скажімо так, виправили наші ракетники. Дивимося на відео від підрозділу Horn Group, які коригують удари наших ракетників. Очевидно, хай Марс працює по цьому мосту. Ну і в принципі, завдають йому, якщо не нищівних пошкоджень, то настільки критичних, що е, цей міст у Карижі більше працювати на користь окупантів не буде. Ви бачите зараз старі ударів. А потім побачите наслідки. В принципі, це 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 дуже близько до того, що цей міст уже не робочий. І дуже добре, що спрацювали так би мовити російські коригувальники, які показали, що там можна їздити на автомобілі. Так, от зараз, виявивши цю інформацію, звісно, що не могли не оминути її увагою наші ракетники. От ви можете побачити навіть зараз стоп-кадр зроблю на цьому мосту. Ось на цей момент. Ну, давайте надпис хорнгруп хай проїде зараз. Ну, все. Мені здається, що тут уже нічого не буде їздити. Техніка важка і так не їздила. І навіть зараз автомобілі вже через цей міст у Карижі не поїздять. Ну і вчора з'явилися ще інші новини щодо дуже цікавого для нас мосту, Кримського мосту, так, Кримського мосту, який забезпечує зараз логістику до Криму. Я нагадую, що паромні переправи і самі пороми зараз понівечені. Відповідно, Кримський міст або керченський міст, які ось тут. Незаконною конструкцією пролягає в ньому, все ж таки доволі значні, скажімо так, йому значних пошкоджень завдали всі старі удари, які були по ньому, відбулися рух опору наш дружній, а теж кримський рух опору вони показують ось таку картинку. Проїхавшись по мосту, вони підпознімали фото і показують, що просто здавалося б мав бути відремонтований міст. Яким зараз рухається те ну техніка, фактично, що на автомобільних перевезеннях залізницю тут бояться використовувати окупанти в повному обсязі, навантажувати її. І от видно, чому от зрозуміло чому, тому що подивіться на цей міст, в нього починають відпадати конструктивні його елементи. Ось так він починає просідати, дещо відвалюється. Чому це все відбувається? Рухати. Теж стверджує, що в принципі тоді були такі значні пошкодження мосту задані що поступово його конструкція починає хитатися що міст потребує негайного і критичного дуже серйозного ремонту, тому що потроху, потроху, все відпадає. Саме тому окупанти бояться його сильно завантажити, щоб він в один момент просто не склався як картковий будинок. Ну а ми за це будемо болівати. Ну і ще до речі, що я теж повідомляє що значно зменшується зараз поступово, але значно вже зменшується кількість засобів протиповітряної оборони, які прикривають міст. Чому тому, що знищується ППО на фронті, туди окупанти перетягуються ППО або перетягують його де-інде можливо в Крим, де зараз так само висікається вже тривалою кампанію. засобів ППО і цим послаблюється протиповітряна оборона самого мосту. Чим менше буде засобів ППО в районі мосту, тим більше ймовірності того. Що по ньому буде завдати прямого удару? Ось такий ланцюжок ймовірності, скажімо так.